Відповідно до доручення, Комітет з питань національної безпеки і оборони на своєму засіданні 5 червня 2019 року розглянув проєкт постанови Верховної Ради України про звільнення Полторака Степана Тимофійовича з посади міністра оборони України. Реєстровий номер 10344, поданий президентом України. Під час обговорення цього питання члени комітету зауважили, що внесення подання про звільнення з посади міністра оборони є конституційним правом президента України. Однак, на сьогодні новообраний президент України не озвучив кандидатуру майбутнього міністра оборони, того, хто буде призначений на цю посаду замість Степана Тимофійовича Полторака. Така невизначеність та розрив між звільненням діючого міністра оборони та призначенням нового керівника оборонного відомства в умовах протидії збройній агресії Російської Федерації проти України може мати негативні наслідки. З огляду на зазначене, народні депутати України, члени комітету, ухвалили рішення не підтримувати проєкт постанови.